Ну і кого посилати сюди, якщо ті, хто мав би воювати, так не хочуть йти. Росія витягає всіх, в принципі, невдах, зрадників для органів влади на окупованих територіях так само. До прикладу, екс-глава СБУ Олександр Якименко, якщо пам'ятаєте такого, при Вікторі Януковичі він був, який після Євромайдану втік до Росії, тепер він керуватиме російськими спецслужбами в Херсонській області. Отак. Про це повідомив один з командирів полку Азов Максим Жорін. Посаду голови СБУ Якименко обіймав, як я вже сказав, за часів Януковича. А підозрюють його наразі в держзраді, злочинах проти людяності під час Євромайдану і постачанні зброї терористам.